Російські удари призвели до землетрусу в Кривому Розі. ЗСУ з силою вивезли цивільних з Курщини, а Володимир Зеленський тим часом придбав парадний лімузин Гітлера. Мене звати Єлизавета Ткаченко, ви дивитесь VoxCheck, і це наш топ фейків за тиждень. А ви підписуйтесь на цей канал та додивіться відео до кінця. Шок. Росіяни завдали удару по заводу боєприпасів у Кривому Розі, що призвело до землетрусу магнітудою 3,3 бала. Інсайдери кажуть, що сейсмічну активність спричинила саме детонація боєприпасів. З-під землі навіть вирвалися стовпи вогню. 8 жовтня у Дніпропетровській області справді зафіксувала землетрус магнітудою 3,3 бала. Однак епіцентр землетрусу був не безпосередньо у Кривому Розі, а за декілька кілометрів на північний захід поруч із селами Мирівське та Глеюватка. Підземні поштовхи ніяк не пов'язані з ударами РФ. По-перше, 8 жовтня у 19:36, тобто в момент поштовхів, місцеві групи Кривого Рогу та українські медіа не писали про активність російської авіації та пуски ракет на місто. Немає жодного підтвердження й тому, що в районі села Глеюватка є завод з вироблення боєприпасів. До того ж, як кажуть науковці, землетруси відбуваються у зонах розломів земної кори. Через Кривий Ріг пролягає великий Криворізький Кременчуцький розлом, що і впливає на сейсмічність та підвищує ризик землетрусу. По-друге, за даними Європейського сейсмічного порталу, поштовхи були на глибині 8 кілометрів. Однак навіть дуже велика кількість вибухівки не може спричинити найменшого землетрусу, адже тоді вони були б неконтрольованими. Тож заяви росіян – лише вигадка. В Україні вбивають цивільних, які підтримують Росію. Жінку, яка вийшла із плакатом «Росії» до пам'ятника в Одесі, вбили в слідчому ізоляторі, але сказали, що вона померла сама від серцевої недостатності. Інцидент начебто трапився ще ввечері 7 жовтня. 7 жовтня 2024 року жінка із прапором Росії справді вийшла на Європейську площу в Одесі. Вона намагалася повісити прапор на місце знесеного пам'ятника російській імператриці Екатерині II. Інші одесити завадили їй це зробити, а пізніше її заарештувала поліція. Під час спілкування з одеситами жінка називала війну гібридною та прославляла Росію. Однак її ніхто не вбивав. Це вигадка кремлівської пропаганди. Жінка щонайменше не перебуває в слідчому ізоляторі, адже суд призначив їй домашній арешт. Відповідно, її і не могли там вбити. Про її смерть від так званої серцевої недостатності не казали жодні органи або українські медіа. Такими фейками росіяни намагаються показати, що в Україні нібито вбивають усіх, хто йде проти системи. Поки цивільних вбивають за позицію проти України, ЗСУ насильно вивозять росіян з Курщини. Про таке заявила уповноважена з прав людини в РФ Тетяна Москалькова. За її словами, ЗСУ насильно вивезли понад 1000 курян, які поспіхом покидали свої домівки у халатах і шльопанцях. Операція Сил оборони на Курщині розпочалася 6 серпня 2024 року. Відтоді росіяни поширюють різноманітні фейки про нібито знущання українських військових з цивільних росіян. Насправді ж немає жодного реального підтвердження, що ЗСУ силою вивозили мешканців Курщини. У міжнародному праві силове вивезення людини класифікується як воєнний злочин. Тож про це точно повідомили б в ООН. Натомість у звітах організацій нічого про це не зазначають. До того ж, Росія сама проводить обов'язкову евакуацію мешканців цього регіону. Хоча речник комендатури ЗСУ судді Олексій Дмитрашківський каже, що росіяни відмовляють в евакуації мешканцям на підконтрольній Україні Курщині, тож вони звертаються за допомогою до українців. Примітно, що найчастіше росіяни звинувачують Україну в тому, що роблять самі. Наприклад, коли під примусом або обманним шляхом депортують українських дітей з тимчасово окупованих територій, а пізніше влаштовують їх в російські сім'ї. Поки українці страждають, а ЗСУ крадуть людей, голова держави Володимир Зеленський купує дорогі автівки. Так, біля офісу президента нібито помітили новенький парадний лімузин Гітлера – Mercedes-Benz 770K. На цьому авто після прибуття зі США помітили президента. Подейкують, Зеленський міг заплатити за таке авто близько 15 мільйонів доларів.
Якою креативною не була б новина, однак це чергова вигадка росіян. В анонімному телеграм-каналі, який начебто і опублікував інсайдерську інформацію, відсутня будь-яка згадка про це. Росіяни навмисно підробили допис та фото. Вони узяли зображення лімузина з інтернету та у фоторедакторі підставили його на фото з офісу президента. У такий спосіб росіяни намагаються, по-перше, показати, що президент наживається на війні та витрачає надані Україні гроші від США на себе, а по-друге, вкотре просунути наратив про так званий зв'язок Володимира Зеленського із нацистами. Адже якби росіяни написали про купівлю історичного авто іншої постаті, було б не так яскраво. Лімузин Mercedes-Benz 770K справді належав Гітлеру. Востаннє його виставляли на аукціон у 2018 році. Проте кому належить автівка – невідомо. Ходили чутки, що її у російського бізнесмена міг викупити австралійський бізнесмен Клайв Палмер. Але і той спростував ці заяви. Чому росіяни поширюють усі ці фейки? Передусім, щоб заповнити інфопростір росіян купою фейкових новин, серед яких повідомлення про проблеми у власній державі будуть непримітними та малозначущими. Пропагандисти намагаються створити інакшу реальність, де головна проблема росіян ніяк не занепад власних міст та економіки, а боротьба із уявним ворогом. Окрім пересічних росіян, фейкомети намагаються повторити те саме з українцями. Вони спеціально поширюють фейки на чутливі теми, щоб викликати ворожі настрої у суспільстві та затьмарити критичне мислення. І це означає, що завжди варто перевіряти та аналізувати інформацію. Підписуйтеся на наш канал, щоб знати правду про актуальні події та приховані тактики російської пропаганди.